Ігор, ну, вольова перемога, ваш аналіз по грі. Ну, я думаю, що ми отримали перемогу тільки завдяки своєму характеру, я б сказав, тому що сьогодні ми бились, дійсно бились. І тільки через це змогли дотиснути і забити перший гол і другий переможний. Я думаю, що вам сьогодні треба виставитися голкіпера суперників, який, очевидно, допоміг вам в цій перемозі, адже 90% м'ячів відправляв стабільно в аут, що й привіз собі гол. Та я б не сказав би, Юрчик дуже добре відстояв сьогодні, ще й головою відбивав навіть. Та да, два відстояв, а решту привіз. Так, але ну, в мене сьогодні була задача йому забити. Тому вона якби задача є. Він все для цього зробив. Ні, ну я б не сказав би так. Відстояв дуже добре. З перемогою. Так, дякую.